Миколаєві Сергій Сагайдак про те, що Україну втягують у повномасштабну війну, особливо не замислювався до того моменту, коли йому зателефонував однокласник, якому надійшла повістка з військкомату. І тут він дзвонить, каже: «Серега, повістка прийшла». Він попав у першу мобілізацію в погранні війська. От. Ну, їх тут в Миколаєві набирали. Попросив там допомоги, щось їм треба було, я вже не пам'ятаю, що щось так, по мілочам. Я приїхав, побачив, що там дійсно потрібна допомога. Саме з цього і почалось волонтерство Сергія. Допомога одній людині переросла у допомогу підрозділу, а згодом і багатьом іншим. В той час приватний підприємець Сергій Сагайдак витрачав багато своїх грошей. Але, розуміючи великі потреби української армії у 2014 році, звернувся до такого ресурсу, як інтернет. За власний кошт там допомагав. Потім Херсон їздив туди, йому вже там формувалася застава. Потім вони вже в АТО пішли, я туди їздив. Але помимо цього їздив, там формувалися в районі Маріуполя добровольчі групи. От. Ну так було. Були такі ситуації, що ми з'їжджалися, ми навіть не знали одне одного, якісь там були лідери такі. Тобто, як я собі зараз думаю, ці групи добровольчі, вони потім, певно, що війшли до складів добровольчих батальйонів, тому що ми тоді якісь локальні операції виконували, такі вже були бойові стички, там таке все. Заїжджали на ту територію, де сепари розповсюджувались. Такі там наших вивозили патріотів, яким загрожувала якась небезпека. Таке. Але я звертав більше увагу на те, що нема нічого у хлопців. Ця ж застава, де мій товариш, куди він потрапив по мобілізації, то я так зайнявся збором допомоги для них. Спочатку там і свої гроші докладав, друзів підтягував, які там все, люди активно відкликались, і так воно пішло. Свого часу повістку з військкомату отримав і сам Сергій. Його мали направити до 72-ї бригади. А в мене вже така діяльність була більш-менш розвернута, а я воєнкому кажу, кому ці всі справи передати, тому що збори йдуть, і на фронт це все я відвозю. Там буквально кожні за неділю по два рази їздив, бувало таке. Навіть ночами не спав. От. А воєнком мені каже: «О, так ти волонтер». Я тоді вперше це слово почув. Я навіть не розумів, що воно таке. Кажу: «Ну, навірно, волонтер. Все, займайся», каже, «служити зараз є кому, в АТО йти є кому, а волонтерів мало». В той час, коли в Україні починався конфлікт, Сергій, мабуть, як і більшість жителів країни, погано уявляв собі масштаби трагедії. Я думав, це щось там на місцевому рівні, там, як у нас, я в Миколаєві бачив, що тут творилося, тут всі пари ці голови попіднімали, там таке, то їх тут утихомирювали. Я думав, що туди, там. Я не думав, що буде настільки збройний конфлікт дійде до того, що почнеться війна. Я навіть гадки не мав, що Росія своїми військами перейде наш кордон і почне проти нас воювати. Але коли виїжджав туди, то я бачив, що як вони зі своєї території обстрілювали нашу територію гаубицями, і помню гради вночі, то страшно було. Тоді я вже зрозумів, що все дуже серйозно. Коли я сюди приїжджав, і люди тут, такої ж були думки, як і я до цього, то я їм розказував те, що я бачив там. У Сергія не було досвіду волонтерської роботи. Він тихенько робив те, що вважав правильним, допомагав хлопцям на передовій. Пізніше йому підказали, що соціальні мережі можуть допомогти у збиранні коштів, адже на той час заощадження самого Сергія вже закінчилось. Все пішло на підтримку армії. Я з комп'ютером не дуже так. Мені розповіли, як це робиться, там пости треба писати, там, щоб збір допомоги. Карточки оці відкрив. У мене ніколи не було цих рахунків. Я з банками майже ніколи справи не мав. Єдине, коли кредит за квартиру платив.
Ото було так. А тут прийшлось відкрити це все. Ну, для мене це все нове було. Я собі тихенько займався своєю справою. Сергій Сагайдак на передову майже завжди їздив один. Я боявся, я знав, що можу натрапити там навіть і, ну, на той фугас на дорозі. Хлопці натрапляли, чи під снайпера попасти, чи банально там в полон. От. То я завжди, я такий, я одиночка. Сам сів, сам поїхав, десь я бачу якась десь щось небезпека, чи що, в посадку заїхав, перестою, переночував, виїхав там за каулками, там туди-сюди. Ну, в общем, добирався до хлопців. То в мене тоді 14-й рік Старобешевський район був. В серпні, коли вже наших видавили звідси, то я вже, от, ну, Маріупольський Маріупольський напрямок був. О, туди ж. А паралельно потім ще почав їздити Красногорівка, туди 28-ма бригада, третій батальйон, теж допомогу ми їм возили. Але мені допомагали тоді херсонські хлопці, ми тоді бусиком, класно, от, вони там озброєні були. Про всі свої поїздки Сергій ретельно звітує у соціальних мережах, аби люди, які відгукуються на його пости, знали, на що і для кого витрачаються їх гроші. Часто там буває в соцмережах пишуть: дякую, що ви там таки є. Там. Я завжди відписуюсь: дякую вам, бо без таких, як ви, не було б таких, як я. Ну, насамперед, волонтери – це люди, ну, от як на сьогодні, як про мене, наприклад. У мене нічого нема такого, щоб я міг би дати фронт хлопцям, ну, особисто. Тому я, наприклад, діяльність залежить повністю від людей, які продовжують жертвувати, а це пожертви. Це для людей, для багатьох це дуже великі такі, ну, справи, які вони роблять. От. То зараз все залежить від людей. Якщо є якісь там надходження, да, закинув машину, повіз. У порівнянні з 2014 роком сьогодні потреби у хлопців в зоні конфлікту інші. Вже не треба багато речей, продуктів, але допомога стає специфічною. Тоді потрібно було все. Абсолютно. Хлопці, я приїжджав, ходили в тапочках. От, і... Магазини, пам'ятаю, хлопців в ремень запихували отак, не було, ну, магазини від автомата. Все потрібно було. От, від берців, форма, оцієї форми, сотні комплектів, тут швейне підприємство є, вони шили нам і все туди-туди я возив. Безкоштовно давали дуже багато. От, броніки, каски, я пам'ятаю, через фонд Валерія Кісіля, так, у нас в Миколаєві, то тоді вдалося дістати перший раз, помню, 60 кевларових касок, класні такі каски. От. Ну, БУшні, правда, з Германії, але повну машину загрузив теж туди хлопцям. Хлопці довольні, каски, кевлари. От, консерви, ну, тобто продукти, все-все-все, сігарети, все треба було. На сьогоднішній день то таких потреб великих немає, як тоді. Але й менше люди стали допомагати. Ну, ввиду економічної нашого стану в країні. Прикордонники, згодом 28-ма бригада, 79-та, 72-га, морська піхота – всім їм возив допомогу Сергій. Втім, не завжди до його підшефних доїжджало все те, чим Сергій Сагайдак завантажував авто. Їду на фронт, один, старий, другий блокпости, які вже ближче до фронту, то, як правило, хлопці щось просять. То бувало в мене, ну, третю частину того, що я везу, то я на блокпостах лишаю. Сергій чи не з перших днів конфлікту став їздити на передову з волонтерськими презентами. 14-й – рік найактивніших бойових дій. Звісно, неодноразово потрапляв під обстріли. І так, було страшно. Якщо я собі на карті помітив, що от хлопці сказали, ми тут, все, я знаю, що я там буду. От. Ну, таке відчуття було завжди. Ні, я розумів, що можу десь попасти там. Одного разу я повертався назад, то попав до сєпарів. Мене 4 години в полоні протримали. От, ну, тоді страшно було.
Він вже повертався від хлопців, коли почув стрілянину. Наші військові на одному з блокпостів запропонували почекати. Я кажу, а ну якось об'їхати. Ну, показали дорогу, їдь сюди, дорога ближче до кордону, якось на Новозузьк вона, певно, що йшла. От, туди, а там, ну, я по GPS-у подивився, що можна проїхати. Потім вже на місцевості почав орієнтувати, що можна і по полям. От, так я на поля заїхав, ну, дивлюсь, якісь хлопці стоять двома машинами, мене тормозять. О, думав, наші. А тоді ж то, хто в чому одягнутий, не розбереш. А коли ближче під'їхав, бачу ці колорадські ці. Ну, приїхав, думаю, зараз буду відбрехуватись. От. Я весь діалог не пам'ятаю, тому що я настільки злякався, що щось там мало на автоматі. Сергія протримали 4 години. Як вдалося згодом поїхати звідти, він і зараз дивується. Надзвичайно пощастило, що його охоронці вжили добряче алкоголю. А, що мене вразило, блокпост, у них кулемет стояв. От. Думаю, нічого собі, ці парня вже кулемети мають з автоматами. Там пару чоловік в броніках були. У нас тоді ще хлопців броніків дуже мало було. А в них от вони були. От. Ну, так, якщо в двох словах, то 4 години я звідти на своїй машині поїхав. Таких ситуацій за його волонтерської діяльності більше не було. Втім, інших небезпечних моментів вистачало. Але це ніколи не зупиняло і не зупинить Сергія в прагненні допомагати українській армії.